Надати медичну допомогу там, де вона недоступна. Близько 7 тисяч людей з Рівненщини, Львівщини, Полтавщини та Дніпропетровщини отримали кваліфіковану медичну та психологічну допомогу в рамках програми «Мобільні медичні команди». Також українсько-швейцарський проєкт забезпечив цих пацієнтів необхідними ліками. Про те, як функціонують бригади первинної допомоги – у нашому сюжеті. В Україні неінфекційні захворювання є причиною 84% смертей від хвороб. Тому проєкт «Діємо для здоров'я» у співпраці з МОЗ, національними громадськими організаціями та місцевими громадами створили мобільні медичні бригади, що надають первинну допомогу людям, які перебувають у віддалених від медичних закладів районах та страждають серцево-судинними, онкологічними, хронічно-респіраторними захворюваннями та цукровим діабетом. Дійсно, лікарі виїжджають, люди залишаються без медичної допомоги, і ми зараз Міністерством охорони здоров'я разом з нашою Центром медицини катастроф формуємо мобільні команди і виїжджаємо туди задля надання медичної допомоги якраз в кризових ситуаціях. Тобто там, де немає нічого, ані медичної інфраструктури, ані медикаментів, ані лікарів. І туди ми їдемо, звичайно, централізовано. В областях, в яких немає зараз активних бойових дій, все ж таки влада повинна більш серйозно ставитися, місцева влада, більш серйозно ставитися до питання організації медичної допомоги на місця. Видатки на програму медичних гарантій у 2023 році зменшаться на 13 мільярдів гривень. Тому співпраця таких міжнародних проєктів, держави та регіональних департаментів повинна бути координованою, каже пані Олександра. Такі проєкти, звичайно, на сьогоднішній день є допомогою для держави. Ми, в принципі, розраховуємо так само на підтримку міжнародних організацій і проєктів, на грантову підтримку, тому що самостійно ми всі повинні бути свідомими тому, що бюджет зараз є військовою країни. Бюджет в більшості закладається на оборонний сектор. До складу мобільної медичної команди входять сімейний лікар, медсестра, психолог та волонтери. Вони можуть призначити лікування, забезпечити пацієнта лікарськими засобами на тривалий термін та провести необхідну діагностику. Наприклад, зробити кардіограму. Усе це стало можливим завдяки швейцарським партнерам. І саме головне, це наші партнери, це науківці, які працюють в університетських клініках Женеви, це теж Швейцарія, які фактично дають нам технічний супровід. Мобільні бригади дбають не лише про фізичне здоров'я, але й про психологічне. Нам було відомо, що десь 75% людей просто загубили оцей зв'язок з своїми первинкою, тому що рухнула логістика, тому що транспорт і багато інших речей. І величезна кількість людей стала потребувати психологічної допомоги. У МОЗ кажуть, психологічна допомога – одна із найважливіших складових медичних послуг у воєнний час. Тому вони разом із Національною службою здоров'я України та Офісом першої леді продовжують працювати над впровадженням психологічної підтримки громадян на рівні первинної ланки. Юлія Нічволода, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».